Копи на Полтавщині знищили понад 70 кілограмів наркотиків. За їх оцінками, згоріло товару на близько 1 мільйона 800 тисяч гривень. Це було комісійне знищення заборонених речовин, які йшли речовими доказами у кримінальних провадженнях. Відтак, як тільки вироки суддів щодо розповсюдження наркотиків набули законної чинності, їх піддали вогню. Згоріло близько 3 тисяч рослин коноплі та понад 57 кілограмів сухого подрібненого канабісу. Близько 600 рослин маку та майже кілограм макової соломки.